13 грудня православні християни відзначають День Святого Андрія Первозваного, в українській культурі відомого як Андріївські вечорниці, або ж просто Калета. Як гуляли і як ворожили цього дня багато років тому, вирішили відтворити у тематичній виставі працівники будинку культури села Розумниця. Запросили громаду до імпровізованої хатини, гарно вбраної у традиційні вишиті рушники, до святкового столу зі смачними українськими стравами. Багато охочих від малого до літнього завітали подивитись на дійство і перейняти святковим настроєм, а декому навіть і згадати вечорниці молодості. Розпочала Андріїв вечір бібліотекар Інна Нагаївська, яка зазначила, що ворожіння – це не лише давня традиція, це гарний витвір людської фантазії, призабутий сьогодні. Протягом вечора загальна увага була спрямована на калиту, її замішування, випікання, а згодом і кусання. До цієї роботи руку має докласти кожна дівчина з гурту. Особливої атмосфери гулянню надавали українські народні пісні. А згодом до світлини завітали і самі парубки, які в цей вечір мали повне право хуліганити та бешкетувати. Всі разом і танцювали, і співали, і традиційними стравами присутніх пригощали. Кульмінацією ж свята стало кусання калити – символа сходження сонця. Міх! А що в міху? Сміх! То засмійся! Ведеш сміятися, коли треба калиту кусати! А навіщо тобі калита? Щоб не бути в журбі! А я пишу! Незважаючи на серйозні історичні та світоглядні зміни, як бачимо, зацікавленість до української культури збереглася. Адже такі театралізовані свята та обряди відображають наше минуле і сьогодення. Тому давайте відроджувати і оберігати народні звичаї, і формувати у молодого покоління бажання творити добре, мудре і наше, історичне, українське.